У четвер, 16 лютого, у краєзнавчому музеї міста відбулася незвичайна подія. Словутичський художник Альберт Георгійович Сідоров у свій 88-й день народження зробив подарунок нашому місту. Виставку своїх картин автор передав до краєзнавчого музею. Альберт Георгійович практично все життя малює пейзажі. З 1986 року він живе в Україні, і більшість картин присвячена яскравим фарбам українського колориту. Подякувати місцю за багатолітню творчу працю, за його щедрість душі зібрались працівники культури міста та його друзі. Перш за все, я хочу привітати і подякувати. Сьогодні в нього день народження, чудова дата, творчого довголіття, просто довголіття, щоб ви ще довго жили, радували нас, славутчан, місто Славутич. Подяка від міського голови за те, що ви в нас є, що ви такий натхненний, талановитий, що ви не полишаєте свою творчість. Із ваших чудових робіт, звісно, дуже чудові пейзажі, прекрасні натюрморти. Але мені дуже подобається чомусь ваш автопортрет. От ви розкажіть, коли ви його малювали? Скільки вам там років було, коли ця картина писалась? Ну, десь 50 років, да. От я відчула, що десь так тоді ровесниками були. Дуже гарна робота, мені дуже подобається ваш автопортрет. Такий глибокий, змістовний, такий, знаєте, людина, яка дійсно закохана в те, що вона робить, і людина, яка має такий стержень глибокий, глибинний. В залах музею біля 60 картин. От, але мені цікава така зараз, як в темі, Тарас Бульба з синами. От. Хоча багато в нього і є і живописних картин, але оця такою динамікою. Всі картини мені подобаються, але мені дуже подобається, бо я знаю його дружину Антоніну Мефодівну, да, з якою вони прожили все життя в коханні. Але я вам скажу, що і ще так склалася доля, що мені довелося приймати участь у долі цієї сім'ї. От, і тому і сказати хочу те, що прожили вони хороше життя вдвох, да, з трудностями. І Альберт Георгійович пройшов такий тернистий шлях, все в житті в нього було, але мені хочеться сказати, що він не зломився, що він передає своє відчуття, свою любов до природи, до людей у картинах. Тому велика вам вдячність. А ще він дуже, ця сім'я була, є Альберт Георгійович, він трудолюбивий. Він збудував дві дачі. У них були чудові дачі. Там теж рисунки, все. Вони любили землю, вирощувати клубника у них була дуже гарна. Мені дуже подобається колорит українського села. І тому всі картини, де є українське село з його мазанками, з його курочками, з його такими сільськими мотивами, це... Хатинку можна, взагалі, будь-яка картина з колоритом українського села – це взагалі щось для мене. Все, що стосується поливих квітів. Дуже люблю поливі квіти, тому… Оце щось таке, що все… Я знаю. До речі, сусіди ми, тому я знаю, ще дуже гарно він співає. Я чую, як співають. Тому ми хочемо від імені культури міста Славутича, кіноконцертного комплексу, подякувати вам за вашу роботу, подякувати за ваші подарунки. І хочеться з днем народження привітати, подарити вам чашку. Зараз цей час, така сама чашка, вона необхідна. Якщо буде виключатися світло, то вона вам буде зігрівати руки для того, щоб ви подальше малювали гарно. Ваша творчість, вона як лікує. От заходиш і до любого твору, до любої картини підходиш і отримуєш якесь таке задоволення, як ото валір'янки випив. А я сама сільська жінка, виросла і народилася у селі, тому помимо тієї картини, що я сказала, мені дуже подобається сільська тематика. Косовиця, млин, сільський дворик.
це все як ідеш в дитинство з вашою картиною і згадуєш своє дитинство. Дуже вам дякуємо. Дякуємо за колекцію. Дякуємо за те, що ви подарували місту таку прекрасну колекцію. Це для всіх славучан великий подарунок. Живіть довго і малюйте, і поповнюйте колекцію. Спасибо, спасибо. Дякуємо. А у фіналі – загальне чаювання та побажання сонячного довголіття, міцного здоров'я і натхнення, тепла в душі та переможної весни. Усі славутичани зможуть побачити виставку художника Альберта Георгійовича Сідорова у холі першого поверху краєзнавчого музею у будні дні з 9 до 13 і з 14 до 17 години.